Ситуация по ковиду в Украине на пятницу 2 октября. Плюс 4633 новых случая заболевания. Это абсолютный рекорд. С этих цифр мы и начали наше общение с начальником городского отдела охраны здоровья Натальей Шурыгиной. Да к тому же за последние две недели значительно возросло количество заболевших и в Славутичи. Станом на 9 годин сьогоднішнього дня, 2 жовтня 2020 року, в місті Славутичі підтверджено випадків захворювання 35. Контактних 48 осіб. Госпіталізовано 4. Вони знаходяться не в наших медичних закладах, а в спеціалізованих закладах, які визначені за МОЗом. Померло 2. Теж, відповідно, одна людина в Переяславі, інша в Яготині. І за час цей період проведено тестування полімеразної реакції 350. Такі цифри, вони дали нам толчок, тому що ми фактично самостійно перезвонили вверх Міністерство здравоохранення і фактично підложили, щоб все-таки в Славутичі розрішили працювати з коронавірусними хворими. І, наскільки я знаю, навіть є вже якісь документи. Розуміючи стан, який сьогодні відбувається і в Славутичі, і в країні в цілому, це була наша ініціатива. Було проведено засідання штабу надзвичайних ситуацій місцевого рівня. Була надана інформація керівнику штабу, також міському голові, стосовно нашої статистики по захворюванню і також відповідно до контактних осіб. Було прийнято рішення, що необхідно звертатися до Міністерства охорони здоров'я. Зателефонували державному санітарному лікарю Ляшку. І, відповідно, за цей тиждень ми отримали відповідь і погодження. Сьогодні зранку прийшло розпорядження керівника робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації державного рівня від міністра охорони здоров'я Максима Степанова, де наш медичний заклад, комунальне некомерційне підприємство Славутицька міська лікарня Славутицької міської ради, було додано до переліку спеціалізованих закладів, які надають медичну допомогу на гостру респіраторну хворобу COVID-19. Це виклик, я повинна вам сказати зразу, це виклик для нас. Я понимаю, что морально они были готовы, что такое может случиться, и оборудование частично у нас уже было приобретено и есть. Тем не менее, сегодня состоялось совещание в санчасти, да, как медики вообще относятся к этому, и когда медицина, наша медицина будет готова уже принимать наших больных. Я понимаю, что от бумаги до реализации нужно какое-то время. Тільки що відбулася нарада з лікарями нашої лікарні, дійсно розмова була складна. Але, на жаль, це факт є, і ми повинні вже бути, тобто біда вже стоїть ось у нас на порозі. Тому була розмова стосовно фінансування, так, то вимог для виконання, для організації надання послуги, до вимог спеціалістів і також до медичного обладнання. Є певні питання, які ми повинні в короткий термін іще виконати. Це стосовно медичного обладнання і засобів індивідуального захисту та дезінфікуючих. На позачерговій сесії, яка відбулася ось в вересні, в кінці вересня, ми додали іще фінансування з місцевого бюджету в об'ємі 400 тисяч для того, щоб продовжити подальшу закупівлю. Але за тими остатками, які є на лікарні і продовжується зараз закупівля, ми реально розуміємо, що треба знову ж таки додавати кошти і відповідно докупити все необхідне, що в понеділок надасть нам лікарня, тому що будуть надані розрахунки. І також для того, щоб лікарня запрацювала офіційно і відповідно отримала фінансування від держави, лікарня сьогодні готує пакет документів до Національної служби здоров'я України, де передбачені всі вимоги до того, щоб могла наша лікарня надавати ці послуги. І я так розумію, що на наступній неділі, тобто ми будемо вже готові. Тільки що я була в відділенні, ми передивилися з генеральним директором
ті чи інші моменти, тобто він дав пояснення, як звідки, як буде транспортування, госпіталізація, розмежування пацієнтів, як оснащені палати будуть. Тобто ці всі моменти, якби ми вже подивилися, з'ясували, да, робота проходить. А готова ли у нас екстрена медицинська допомога, от к тому, щоб вже можна буде возити, можливо, больних на коронавірус? Да, сьогодні є приємна новина для нас. Броварська районна підстанція екстреної медичної допомоги, у нас була з ними конструктивна розмова на прошлій неділі, і сьогодні був встановлений апарат штучної вентиляції легенів на автомобіль екстреної медичної допомоги, який надасть нам проведення інтубації хворих, в тяжких хворих, да, це особливо на серцево-судинну систему, для того, щоб можна було здійснити госпіталізування до інших медичних закладів. І також в процесі транспортування стежити за і моніторити стан здоров'я цієї людини. Тобто це дуже... Дуже гарно. Значить, транспортировка в другі заведення, то в случае, якщо будуть якісь критичні ситуації, да, з якими ми не справляємося. Так, да, тобто ми всі реально розуміємо, що серцево-судинна система для нашої лікарні є такою медичною послугою, яку ми сьогодні не можемо в повному обсязі виконати. Ми якийсь певний період можемо стабілізувати, і то тут, як показує досвід, дуже тяжко. Цей процес у нас іноді проходить. Тому було прийнято таке рішення. Знову ж таки зверталися, просили, суттєво вимагали. Тому що це так не повинно бути, щоб місто Славутич, в якому проживає 25 тисяч населення, і в результаті у нас за певними вимогами до табеля оснащення, які є до екстреної медичної допомоги, машина була недооснащена. Тобто такого не повинно було бути. Але чомусь, на жаль, так було, тому що обласний центр екстреної медичної допомоги чомусь так собі вирішив. Відповіді нам на це запитання вони не дали. Але апарат, дякують їм дуже, що все ж таки в нашому автомобілі сьогодні він є. Наверное, в фіналі все-таки треба обратитися к славутчанам, що все дуже серйозно, достатньо серйозно, якщо ми відкриваємо лікарню. Що б ви рекомендували славутчанам? Ну, наверное, традиційні міри безпечності. І просто будь уважним і не знаходитися серед великого скоплення людей без маски. Дуже велике прохання до всіх. Будь ласка, самодисципліна. Тому що якщо ми не будемо виконувати всіх тих мір, які повинні бути у нас для того, щоб забезпечити це питання щодо розповсюдження інфекції, тобто ми не зможемо її перемогти. Тобто, відповідно, це масочний режим, дезінфекція рук, також дистанцію і, відповідно, треба бути більше, мабуть, вдома все ж таки. Я розумію, що тяжко. Вже 5 місяців вся країна і ми також, але, мабуть, десь ми так трошки були там подалі, да, від цього. То тому, шановні, будь ласочка, давайте всі разом переможемо і скажемо так, щоб була надана якісна медична допомога для нашого населення і, відповідно, пережили це. Горе.